Тиждень почався дуже гаряче. Російські пабліки у паніці повідомляють про атаку на Білгородську область. Мовляв, українська армія перетнула кордон і з боями проривається вглиб території. Чи дійсно це так? Розкажу за мить, мене звати Юрій Бібік. Контрнаступ. Звідки не чекали? Росіяни в істериці повідомляють про атаку з боку Збройних сил України на Білгородську область. На кордоні з Росією буцімто почалися бої. Обстріли нібито тривають одразу у декількох місцях. Насамперед у прикордонних селах і КПП. Російські телеграм-канали повідомляють, що українська армія нібито вже зайшла у Білгородську область на кількох напрямках. За їх інформацією, найзапекліше протистояння відбувається у селі Дронівка. Обидві сторони буцімто використовують військову техніку. Також місцеві жителі помітили у небі дрони. Російська сторона намагається збити їх за допомогою ППО. Ось як це все виглядає. Також російські телеграм-канали стверджують, що невідомі накривають артилерією точки в районі населених пунктів Новобудівка Перша, Козанка, Безімено, Добре, Глотове та Головчине. Це все територія Російської Федерації. Також у прикордонних з Україною районах буцімто помітили озброєні підрозділи. Ще одне протистояння сталося в іншому місці поблизу КПП Грайворон. Місцевість нібито перебуває під обстрілом. У мережі з'явилося відео, на якому їде танк із символікою Збройних сил України та українським прапором. Де воно знято, невідомо. Водночас у телеграм-каналах припускають, що на кадрах український танк перетинає кордон саме в районі КПП Грайворон. Також захід танків показали саме з дрона. Давайте зараз подивимось. От один заходить, другий перетинає, а другий от їде. Заходимо! Аналітики ресурсу Deep State навіть оновили мапу. Тепер на ній частина території Білгородської області замальована червоним. Це означає, що там точаться бойові дії. Але точно оперативна ситуація поки залишається невідомою. Давайте зауважимо, що офіційно українська сторона жодним чином не коментує інформацію, що надходить. Друзі, як вважаєте ви, хто саме стоїть за атаками на Білгородську область і чим ці події обернуться для Російської Федерації? Відповіді пишіть у коментарях, а ми ж рухаємось далі. Мережею шириться доволі жорстке відео, нібито з одного із пунктів пропуску на території Російської Федерації. Його достовірність і правдивість підтвердити ми не можемо. На відео видно приміщення, у якому нібито тіло загиблого російського військового. Також на стіні висить портрет Путіна, підлогою розкидані документи. За кадром невідомий голос обіцяє звільнити своїх. Тобто можна припустити, що відео знімав росіянин. Увага на екран. Привіт, зайшли почти без сопротивлення. Даже не пытались отбиваться. Вот смотрите, один решил героя из себя построить. Движемся дальше, друзья. Освобождать наших от преступного режима. А ось як виглядає сам Білгород. Зрання там виє сирена, у місті оголосили повітряну тривогу. Мешканців закликають сидіти вдома і без потреби не виходити. Російські так звані воєнкори повідомляють, що над містом вже щось збивають. Мовляв, працює ППО. Хто стоїть за цими можливими атаками, невідомо. Проте давайте нагадаємо, що зранку представники Руського добровольчого корпусу і Легіону «Свобода Росії» заявили, що перейшли кордон з Російською Федерацією. Вони повідомили, що виконують бойові завдання, а мешканців прикордонних населених пунктів закликали залишатись вдома і не чинити опір. Бійці РДК опублікували відео на фоні дорожніх знаків поблизу Любімовки і Чуровичів, це Брянська область. Також Безлюдовки, це Білгородська область. І цілком можливо, що саме вони причетні до згаданих росіянами боїв у деяких селах. Ми продовжуємо стежити за ситуацією, друзі, у Білгородській і Брянській областях. Обов'язково підпишіться на наш YouTube-канал, щоб не пропустити наступні випуски. Ще зустрінемось.